Я
Ма, кидай, Зінатулю, кидай. Кидай за Вітрушенка, Зінатолі! Блин! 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 Дай ему
Ну попади в поле, ты! Ваня, так ты готовчик, да? Димка, Дим, не вмещайся в центр, ты там не получишь мяч. Ты здесь только можешь зацепиться за него. Запарывайся! Я тебя, я! Край, цепляйся, Макс! Опорна зона, дядя, залишся, дядя, контролюй, дядя, Макс, контролюй. А що ти за порядок? Куди ти середину? Сіли нижче. Кидай нижче, кидай, кидай. Давай! Давай, там, там! Хорош. Просто вибій! Ні, це просто вибій! Дядь! І все з тебе почалося, чого ти кся всередину? Давай, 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 выжимай. Так, рай. Иди, Орел, иди! Выше до него. Дуже великі разрывы. Зустречай, дядя, зустречай. Вадим, Вадим, поддерживай. В него, дядя! Давайте, ви ще підтримаєте, поламаєте. Дуже не підтримаєте.
5. Иди, иди. Лёх, Лёха, бреешь! Ты не добегаешь, бреешь! Орёл, сюда! Передина, найди! Опорная зона, Лёха, сюда! Ещё дай! Эту сторону, вали! Тут такой дядя! Максим! Максим! Макс, романист, пристигай. Послухай, не натурь. Там бриз залишиться. Ну, будь ласка, сядь. Да сядь, допоможи. Та ближче грати треба до гравців. Ще шире, максимально широко. Ой, дядь. Ну, розбіглися далі. Іди, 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 іди. Що, Марьок? Уже! Сижайся. Поламай, залишай. Валера, Валера, ми потери вже сюди. Дядя, опорна зона, тільки не всередину, просто, просто вал, ти чуєш мене? Так. Дай майор!